Мармур і жіноча фігура – основа творчості Олексія Владімірова, відомого київського скульптора. Виставка його творів відкрилась у Чернігівському музеї сучасного мистецтва «Пласт-арт». Це височайший професіональний рівень, починає від ремісла, яке, знаєте, от тут все звенить. Тут ні одної крупиночки камня лишньої немає. Все ідеально. Знаєте, є така поговорка. Как сделать скульптуру? Взять кусок камня и убрать все лишнее. Так вот здесь все лишнее убрано. Все, что вы видите здесь, это европейский уровень. Близько 30 робіт представлено в двох залах музею. У першому – мармур і граніт, у другому – метал. Художник зізнається, скульптура – то його життя, і творчий процес не припиняється ні на секунду. От жінський торс – це ідеальна пластична форма. Знаете, поэтому я всю жизнь занимаюсь вот женской фигурой, человеком. У меня есть же мужские торсы, но идеальная форма, да, безусловно, это женский торс. Роботи скульптора прикрашають парки, вулиці різних країн світу – Італія, Японія, США. Фотографії екстер'єрних творів автор також показав чернігівцям. Привез я также дополнительные материалы, фотоматериалы, потому что зрителю всегда интересно вот из моего опыта выставочной деятельности. А зрителю не только интересно посмотреть на работу, а интересно вот посмотреть, чем занимается автор, как от начала работы, вот как начинается работа, вот, технология, вот, так и вот как она заканчивается. Поэтому тут есть несколько, немножко работы, как и на кухне. Директор музею Борис Дєдов сподівається, що одного дня і в Чернігові з'являться роботи цього автора. Зараз я хотів би, щоб у нас був такий майстер, який, в общем-то, поможе нашому місту. Прежде всего, це велике воспитання молоді, воспитання хорошого вкусу.